Так, проверка записи. Камера, мотор. Так, маємо ми отакий старенький ноутбук Samsung. Пропрацював вірою і правдою довгі роки. Моделька R528. І ми його сьогодні будемо оновлювати. Дамо, так сказати, нове життя. Кілька слів про ноутбук. Був придбаний він в 2009 чи 2010 році. На борту має двох'ядерний процесор Pentium Dual Core T4500 з тактовою частотою 2,3 МГц. Кеш пам'яті 1 МБ. 3 гігабайти оперативної пам'яті, яка працює на частоті 800 МГц. І стареньку дискретну відеокарту NVIDIA GeForce 310M. Апгрейд будемо проводити по всім напрямкам. І для цього я придбав наступні комплектуючі. Перше, це в нас іде процесор. Процесор ось такий. Це моделька T9600 з тактовою частотою вже 2,8 МГц і кеш-пам'яттю 6 МБ. Нагадаю, у нас стоїть T4500, має 2,3 МГц і всього 1 МБ кеш-пам'яті. Ціна нового процесору в районі 250 гривень. Далі йдемо. Оперативна пам'ять. У нас стоїть всього 3 ГБ і працюють вони на частоті 800 МГц. Нова пам'ять буде 2 планки по 4 ГБ. В сумі буде 8 ГБ. І новий процесор повинен вже працювати з цією оперативною пам'яттю на частоті 1066. Ціна оперативної пам'яті за 2 планки 300-350 гривень. Йдемо далі. Далі ми маємо SSD-шку. Ну, взагалі її потрібно було поставити на першу сходинку нашого апгрейду, тому що незалежно, який у вас ноутбук, старий комп'ютер, обновіть спочатку ваш жорсткий диск, замініть його на SSD, і ви отримаєте максимально профіта. Ось такий SSD-шка така. Вартість її в районі 500 гривень. І що ми ще придбали? Міні PCIe Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3, ось таку карту. Зможемо підключати по Bluetooth колонки, навушники, інші якісь прилади. І отримаємо гарну швидкість по Wi-Fi. Так, як ви бачите, клавіатура старенька в нас вже в такому жахливому стані. Три кнопки взагалі немає. Потерта. Натискаються клавіші. Погано. Тому я вирішив не танцювати з бубном, а повністю купити нову клавіатуру. На AliExpress ціна за нову таку клавіатуру склала в районі 300 гривень. До апгрейду зробив показники деяких бенчмарків, таких основних. 1000 бенчмарків я не став робити, тому що я думаю, що на старому ноутбуці це безсмислено. CPU-Z маємо в одноядерному тесті 178 балів, багатоядерному 332. Показники Crystal Disk Mark на екрані. Ну і швидкість Wi-Fi теж на екрані. І з чого ми починаємо апгрейд? Перш за все, потрібно вам оновити BIOS. Для цього йдемо на офіційний сайт Samsung або іншого вашого там з Asus, MSI і так далі, які саме який у вас ноутбук. Ми заходимо на Samsung, знаходимо модельку нашого ноутбука і скачуємо останню версію BIOS. Хочу зазначити, що на даному апараті оновити BIOS можливо тільки лише з під 7 Windows, тобто на 10-11 оновити ми не зможемо. Потрібно буде встановити 7 Windows, скачали файл, два рази клікнули, запустили від імені адміністратора, кілька перезагрузок, кілька хвилин і BIOS нас оновлено. Ну і далі можемо приступати до розборки і заміни
всіх комплектуючих, термопасти і так далі. Розбірку знімати на відео я не буду, ноутбук достатньо старий, і в Ютубі дуже багато відео по даній розборці. Я також знімаю перше відео, мені це буде дуже важко робити, тому вибачайте. Про що забув сказати до розборки? Колись дуже давно ноутбук віддавали на сервіс. Не пам'ятаєш, що з ним там робили, можливо, просто чистили. І недобросовісні працівники сервісного центру не подозакручували кілька болтиків, а також погано, точніше, не погано, а взагалі не приєднали CD-ROM. Тобто CD-ROM у нас не працює. І в зв'язку з цим я купив ось такий набор гвинтиків. В хазяйстві понадобиться, нехай лежать, хай будуть. Це все ми допрацюємо. Отже, включимося вже після розборки і встановлення нових комплектуючих. Так, ну що, завершили ми апгрейд. Вже завантажились під нової 11-ї вінди. Що можу сказати? Якщо раніше ноутбук включався тільки хвилини 2-3, і потім ще 1-2 хвилини йому треба було часу, щоб роздуплитися, щоб хоча б запустити браузер, то зараз приблизно секунд 30 він вмикається, ще секунд 10, і вже на ньому можна працювати, запускати програми, браузер і так далі. Щодо показників в бенчмарках, маємо такі наступні. CPU-Z. Так, де наша різкість? CPU-Z в одноядерному 245, багатоядерний 476. Якщо на старому процесорі ми мали в одноядерному 175, а в багатоядерному 335. Тобто переріст біля 40%. Щодо Crystal Disk Mark, маємо ось такі показники. Я не сильно в них розбираюся, тому можете самостійно проаналізувати. Але знаю точно, що тут чомусь не на максимальній швидкості працює цей SSD. Тобто швидкість повинна була бути 500+, а він працює чомусь, бачите, близько 250-300. Чому так? Якщо може хтось знає, то напишіть в коментарях. Цікаво почитати. Можливо, щось мені треба тут перемкнути чи якусь настройку налаштувати. Ну і по новому Wi-Fi і Bluetooth модулю. Ось такі показники. Пінг у нас трошки покращився. Ну і стабільність самого з'єднання стала вищою. Тобто, якщо, наприклад, щось завантажували на старому Wi-Fi модулі, то на скачку весь час пригало. То 20, то 30, то 35, то знову 20. То зараз воно стабільно працює. Так само і на загрузку, і на вигрузку. Але є теж моментик один. Чомусь Bluetooth в мене не запрацював саме на цьому ноутбуці. До цього я ось тут лежить два ноутбука Samsung і Lenovo. Теж їх апгрейдив. Вставляв ці самі модулі Wi-Fi Bluetooth, і на них все чудово працює. Чому не запрацював тут, я не знаю. Треба буде гуглити, шукати інформацію. Я так трошки поверхнесно прогуглив. Всі ті такі звичайні поради вони не допомогли. Тому теж, якщо можливо, хтось знає, чому не запрацював Bluetooth модуль встроєний, напишіть, будь ласка, буду вдячний за допомогу. А так взагалі апгрейдом довольний. Да, хтось можливо скаже, що 1900 гривень це нормально, ти грошей вкинув старий ноутбук, але знаєте, не знаю, мені подобаються якісь там старі речі, і коли даєш їм нове життя, не знаю, отримую якісь нові емоції, так скажемо. Тому грошей мені не шкода. Ну і вважаю, що 1900 гривень за новий ноутбук ви точно не купите. Тому апгрейдом я задоволений. Всім дякую за перегляд.
Ноутбук старий як пеньок, а що ви скажете на це? Зйомна батарейка і дивіться, яка кнопка, нічогось. Бем. Де ви щось таке зустрінете?